Це кадри першого відеоролика «Віртуальна подорож з заходу на схід». Місто приваблювало людей здавна. Протягом багатьох століть територія була своєрідним коридором. Після перегляду члени творчої групи Дар'я Іванова з Маріуполя та Роман Процанін з Тернополя розповіли, як вони працювали над відеороликом. Я допомагала писати сценарій, там ось десь ідеї підкидувала. Найскладніше було у монтажу – це правильно все підібрати, накласти музику, щоб воно не було у колібаннях, що десь гучніше, десь нижче. Це треба було показати, що нема різниці, так? Що не так то й далеко і що наша Україна дуже прекрасна. Що варто подорожувати по Україні. Тобто і нам показали віртуальну подорож із заходу з Тернополя до Маріуполя. Перегляд усіх 5 відеороликів тривав близько години. Директор Маріупольського будівельного коледжу Антон Білай сказав. Але кожна підгрупа намагалася створити згідно виданої теми свої відеоролики. Потрібно було і відзняти відеоматеріал. Ми були у подорожах у Львові, у Кремінці, подорож по Тернополю. Тому, відповідно, часу було не так багато для відеомонтажу. Але діти з гуртом працювали, ми це бачили останні два дні. Володимир Калушка, директор Тернопільського технічного коледжу, розповів про перспективи проекту. Він буде продовжений, скажімо, на інших навчальних закладах, коледжі Луганської області, мабуть, будуть ще до нас завітають. Мабуть, ми поїдемо на схід України. Відеотехніку для зйомки роликів придбали за грантові кошти. Було закуплено обладнання, дві відеостанції, також відеокамера, яку ви бачите, якою діти знімають, навушники, ліцензійне програмне забезпечення для відеомонтажу, для створення відеороликів, а також певна частина коштів була виділена для того, щоб діти могли подорожувати. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.